І щоб українці от на цих свят об'єдналися лише проти одного ворога, зовнішнього ворога, це Росії, і загадали, ну, я так вважаю, 90% загадають одне і те ж бажання, найскорішої перемоги для нас, зруйнування Російської Федерації і розпад цієї федерації на суб'єкти. Тому що в тому складі, який вона становить зараз, вона і через 5, і через 10 років буде небезпечна і для нас. Тобто буде те ж саме, що було там перша, друга Чеченська війна. Тому нам потрібен не мир, нам потрібна перемога. І я думаю, всі військові, які зараз особливо зі мною знаходяться, це батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Нацгвардії, наші побратими, так, такої ж думки, що ви в тилу можете, знаєте, не напиватися там, але відсвяткувати цей рік і за нас також. Ми для цього саме тут, щоб ви в тилу могли відчувати себе спокійно, щоб діти ходили в садок, щоб в них був святковий настрій. У мене двоє дітлахів, які зараз, ну я б хотів би, от я розумію для себе, щоб в них був якийсь святковий настрій. Щоб вони не бачили, що таке війна, щоб в них не була зіпсована психіка. Тому святкувати, тому я поганого нічого не бачу в тому, щоб накрити якийсь святковий стіл, посидіти там з цією сім'єю, там чуть-чуть випити, відсвяткувати, що цей рік, цей дурдом закінчується, наступає нова ера, новий 2023 рік, в якому ми обов'язково переможемо Російську Федерацію, в якому ми докажемо всьому світу, а ми вже доказали, ще раз докажемо, що ми незалежні, що ми вільні, соборні, і ми можемо бути вільними українцями.